Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо мою версію аранжементу «Ой, чорна ясе чорна» – українська народна пісня. Гармонія тут проста – ля мажор, ля мажор, мі мажор, ля мажор. Три акорди. І грається вона, я граю ударом медіатора вниз, downstroke. Ой, чорна ясе чорна, чорнява як циганка, чим си полюбила чорнявого Іванка. А тепер ми розберемо, як ми граємо її інструментально. Спочатку ми робимо слайд по шостій струні до 12-го ладу. І беремо четверту струну на 11-му. І одночасно беремо відкриту п'яту. Тобто це як коли у нас відкриті струни використовуються як дрон-ноти. Тобто ми в'їжджаємо слайдом, ну не дуже здалеку, просто 11, 9, 7. І тут, увага, ми беремо двома пальцями, п'ята струна на 11-му, четверта струна на 9-му. І це у нас фактично акорд мі-мажор. І знову у нас тут подвійна ля октава. Знову повторюємо ту ж фразу. І я роблю акценти на тих нотах, які ведуть мелодію. Я постійно тримаю цей ритм, але тримаю. І потім у нас мелодія починається. Я трошечки даю енергії. Щоб у нас було виділяти мелодію і ритм не пропадав, він постійно пульсує. Тобто йде 7, 9, 11 і переходимо на третю струну на сьомий лад. У нас знову подвійне ре. Дев'ятий лад. І мелодія йде тепер на четверту струну. Але тут ми можемо взяти акорд. Акорд ля мажор. Ось у нас ля, до дієз, мі. Як ля, до дієз, мі. Те саме тут. Далі мелодія. Якщо є можливість і бажання, можна акорд ля мажор. І тут можна теж його взяти. Мі мажор. У нас він вже був. Ось і все. Навіть не треба писати табулатуру, правда ж? Це тільки ідея аранжементу. Моя задача зробити вас щасливими з гітарою, допомогти вам бути щасливими з гітарою і дати якусь іскру натхнення для подальшої креативної роботи. Тобто я сподіваюся, що вам все зрозуміло і ви надихнетесь і зробите свою версію. Дякую вам за ваш час, за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал. Не забувайте донатити на ЗСУ і всім захисникам.
і обов'язково віримо в нашу перемогу. Тримаємося. Слава Україні!